що якби в Ужгороді була середньовічна вартова вежа зі дзвіницею, з якої б відкривався краєвид на усе місто? Не лише уявити, але й побачити наживо. Ідею відтворити цю споруду в обласному центрі запропонував громадський діяч та дипломат Олен Панов. Де пропонують її звести, як має виглядати вежа та що думають про таку пропозицію місцеві архітектори, розкажемо далі. Саме на цьому місці звести вартову міську вежу або ж БФРУА має в планах дипломат та юрист Олен Панов. Спорудити такий символ європейського самоврядного міста ужгородець хоче за власний кошт на території свого маєтку поруч з історичною будівлею кінця 18 століття. У підніжжя вежі, за ідеєю, розташовуватиметься церемоніальний зал, верх східцями, дзвіниця, годинник та неповторний краєвид на історичну частину Ужгорода. З самого верху вежі буде дуже гарний оглядовий майданчик, який дасть можливість людям побачити місто. А абсолютно в незвичному до сьогоднішнього дня ракурсі, уявіть собі, що ви з одного місця там звести пташиного польоту, бачите Ужгородський замок, бачите собори, бачите єпископську резиденцію, а бачите ансамбль старої забудови міста, я думаю, що це буде захопливо. Так виглядає ця вежа в інших європейських містах. Ось БФРУА в бельгійському Брюге, французькому містечку Ер-Сюр-Лалі і Біг-Бен в Лондоні. Зведення такої споруди в Ужгороді – наразі лише ідея. Для її втілення потрібно близько 5-7 років. Ми не робимо руйнацію і на її базі будуємо щось, бо нам так подобається. Ми просто використовуємо вільну площу, яка є в приватній власності, не користуємося ніяким бюджетною підтримкою або підтримкою програм і маємо на меті створити ще один символ у місті Ужгороді. Проте не всім така ідея до вподоби. Будівництво в стилі історизму для Ужгорода не є доцільне, і переконаний архітектор Петро Сарваш. Каже, важливіше всіма силами зберігати вже існуючі надбання. І такі площі, які орієнтовані на таку ратушу з вежею. У нас цього не сталося. Але це не означає, що Ужгород не мав ніякого статусу, Ужгород був якимось другорядним містом. Ужгород був центром Ужанського комітету. Потім Ужгород був не тільки адміністративним, він був і духовним центром, адже в Ужгороді побудована резиденція єпископа. Тобто це теж і символи міста, історичні вони правдиві, це не придумані. Тобто нам не треба шукати особливих там якихось мотивацій, від чого місто наше стає цікавим чи не цікавим. У нас дуже цікава історія нашого міста. Зважаючи на те, що спорудити вежу мають намір на Замковій горі, яка є пам'яткою національного значення, готовий проект з інформацією про висоту БФРУА має пройти відповідну процедуру. І лише опісля йтиметься про зведення. Це історико-містобудівне обґрунтування, яке погоджується в Києві. Також буде розглянуто дане питання на містобудівній раді. Якщо це є якийсь такий дійсно об'єкт, який буде впливати на дану територію, то, напевно, відмовлять. А якщо буде вписуватися в історичну частину, то також можна розглядати, щоб надати дозвіл. Автор ідеї БФРУА в Ужгороді зараз на етапі втілення задуманого на папері. Аби вдало відтворити епоху, планує залучити фахівців з-за кордону.